Друзі, усім доброго ранку, бонжорно, сіньорі і сіньоре! З вами найкраще кулінарне шоу «Гурманія», з вами я, Катя Лунгул. І поруч зі мною знаходиться справжній кучинаре, тобто кулінар. Майстер своєї справи мій друг та колега Максим Онікульчук, шеф-кухар закладу «Панорама». І майстер своєї справи Тамада Катюха. Ну і на цьому можна закінчувати. Друзі, якщо ви думаєте, чому вона заговорила італійською мовою, то я вам розказую. Сьогодні ми готуємо перлину італійської кухні – це лазаня. Макс, тобі слово. Мені слово надо готувати. Ти ж знаєш, я не люблю довго балакати. Треба готувати. В лазані три основних состава, з чого вона складається. Це соус баланьєзе, соус бешамель і лазаня. Паста лазаня. Давай готувати. Да, можна тільки ми пояснимо. Для того, щоб не готувати тісто, тому що воно реально дуже багато часу займає і треба це все зробити, борошно заколотити. Ми просто у файномаркеті нашого головного партнеру купили лазанью. Тому дякуємо вам, файномаркет, за завжди свіжі продукти, за завжди свіжі фрукти та овочі. І супермаркет біля вашого дому – це, звичайно, файномаркет. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ну, а я вже почав підготовлювати, Катя, поки ти там розказувала. Я скажу вам чесно, я ніколи не готувала лазанью. Я навіть не уявляю, що для цього потрібно. Знаю тільки, що потрібно ось таке тісто і все. І я сподіваюся, Макс, що ти нам розкажеш, які секрети приготування лазаньї. Зараз ми накрошили цибулю. Ну, так, як я і сказав, ми спочатку приготуємо соус баланьєзе. Для цього нам потрібно взяти сковорідку, взяти олію. Добавити олії, добавити вершкового масла і добавити цибулю. Поки все легко, поки можна це все запам'ятати. А соус обсмажити цибулю до золотистого кольору, добавити чесник. Різати не потрібно, ми його потім достанемо, просто як він потушиться. Добавляємо чесник, доводимо цибулю, щоб вона була золотистого кольору. І поки ми чекаємо, коли приготується наш соус, я хочу вам нагадати про нашого партнеру. Це високоолеїнова професійна олія «Ефо Шеф». Професійна кулінарна високоолеїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Після того, як ми обсмажили цибулю, ми додаємо фарш. Я взяв говяжий фарш. Розкажи, будь ласка, за фарш ми можемо додавати будь-який? Будь-який додавайте, який вас їдемо. Я хочу з говяжим фаршем.
Не знаю, щось хочу сьогодні заявити. Взагалі, знаєте, я впевнена, що в Італії, наприклад, такі страви, як піца, лазанья і багато інших страв, це страви-конструктори, де можна відшувати свою імпровізацію, додавати будь-які інгредієнти, які ви тільки захочете. І взагалі, етимологія слова лазанья досить цікава, тому що взагалі на початку слово лазанья означало це каструля для приготування їжі, хоча сама страва виникла в Італії. А ось цей конструктив лазанья означало гарячі пластини. І перше згадування рецепту лазаньї було саме у Неаполі у двох кулінарних книгах у 1208 року і 1209 року. Так ось 1304 і 1314 році. Уявіть собі, скільки років назад почали готувати цю страву. Так, і ми додаємо цукор обов'язково і сіль. Добавляємо перець. О, який вже аромат. Сюди ми використовуємо суміш п'яти перців. Все, трішки обсмажуємо м'ясо і додаємо очищені томати. Я завчасно їх почистив. Це просто очищені томати. Очищені розкажи, помідори. Як ти їх готував, як правильно? Ну, бланшируєш і все. Ну, розкажи, я не знаю, як це бланшируєш. Ну, береш томати. Ми купуємо помідори. Так. Далі. Кип'ятимо воду. Угу. Надрізаєш зверху хрестиком. Угу. Кидаєш воду. Наскільки? На 3 хвилини прокипіли, достала, зняла шкіру. І все. І це вже із сік, із томатів. Так, да, це поки вони стояли, вони пустились із сік. Круто, дуже просто. І головне, що нам не треба консервовані. Це буде свіженькі томати. Круто, так. І нам треба їх ложкою розбивати, так? Да? Так, да, і розминаємо ложкою. Як це смачно. Все, доводимо це все до кипіння. Ну, нам же не треба чекати, щоб повністю приготувався фарш. Ми залишимо його на 40 хвилин, щоб воно тушилося. Зараз все розкажу по очереді. І додамо свіжого базиліку. Мені потрібні листочки для лазані, а палички нам не треба, тому ми їх додамо в соус. А чому базилік? Можна спитати? Бо я люблю базилік. Не хочу я розмарин. Я просто базилік. Звикла, що ти завжди розмарин. Все, доводимо тепер до кипіння в місці з базиліком. А, тепер я розумію, друзі, чому базилік? Тому що аромат одразу йде. Ну, і щоб звільнити плитку, ми віддаємо, щоб це тушкували на кухні. Угу. І в цей час ми приготуємо соус бешамель. А круто. Поки що панорама. Чогось не вистачає, да? Вау, дякую тобі. Подивіться, які красиві. Це найкращі коктейлі, атмосфера, це все найкраще тільки у закладі «Панорама». Так, і поки готується наш соус баланьєзе, ми приготуємо бешамель. Для цього нам потрібно взяти пів-літра молока, довести його до кипіння, окремо відважити 25 грамів масла вершкового. До речі, соус бешамель – це французький соус, і у Франції говорять, що це найекономніший соус, тому що його дуже просто приготувати. Зараз Макс нам покаже, як. Його дуже складно приготувати, Катя. Дуже складно його приготувати. А у Франції говорять, що найлегше. Це саме основний соус, який використовують у французькій кухні. Нам потрібно масло вершкове, молоко і борошно. І все? Три інгредієнти? Ну, чотири. Він може звернутися, який соус не вийде. Може перебити, цей соус не вийде. Ага, тобто тут треба бути обережним. І наше молоко закипіло. А, тобто, коли воно починає підійматися, одразу треба його прибирати, да? Тоді, коли воно закипить, тоді його треба прибирати. Тепер топимо наше масло. І додаємо борошно. Одна столова ложка борошна з горкою – це 25 грамів. Перевірено. Я уверен. Слухай, скажи, будь ласка. У бешамелі ще у нас должен входить мускатний горіх, але я не хочу, щоб в лазані був запах мускатного горіха. Тому ми його не додамо. Топимо наше масло. А скажи, будь ласка, соус бешамель взагалі можна додавати в будь-яку страву? Соус бешамель – це похідний соус в Франції. Його готовлять дуже багато, а потім додають різні спеції цей, і виходить інший соус. Додали то, виходить інший соус. Круто.
обережно вводимо борошно. Добавляємо сіль. Ну, тісто виходить. Тепер потрібно, щоб воно стало золотистого кольору. Тобто трішки його піджарить. Але дивіться дуже обережно, щоб не пережарить, іначе наш соус буде занадто темний. Він повинен пахнути горішками. Тепер ми прибираємо температуру. І тут, да, тут треба особливо обережним бути. Потроху, так? Трохи додали, розтворили. Ще трохи додали, розтворили. Я думала, що він готується простіше. Знаєте, як називається? У Франції говорять, що він найекономніший, але не найпростіший. Це точно. І нам треба, щоб борошно розчинилося повністю. Нам треба заварити наше молоко. Борошно розчиняється. І помішуємо, доводимо його до стану соуса. Саме соуса. Все, він починає. Все, наш соус готовий. Кипіти, значить приготувався. Він прокипів у мене хвилини 4. Окей. Куди ти дивишся? Я просто згадую минулу програму, тому що треба обрати переможця. І минулої програми було запитання, коли був написаний перший рецепт штруделя. І я заходжу на фейсбук-сторінку «Файномаркет», одразу відкриваю відповіді. І правильна відповідь від Світлани Бойко у 1450 році. Пані Світлана, дякую, що дивитесь нашу програму. Обов'язково представники «Файномаркет» з вами зв'яжуться і подарують 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Ну що? Як думаєш, наш соус вже готовий, то що не купували? Я думаю, що так. Отлично. Тоді... А, якщо сказала так, то можна продовжувати. Тоді збираємо нашу лазанью. Наш соус тушився 40 минут, Катя. Угу. Чому 40 хвилин? Тому о, що... Подивіться, який він золотистий став! Клас! Тому що томати повинні вижаритися і убрати всю кислоту з нього. Давай вже показуй. Тепер себе збираємо лазаню. Для цього нам потрібно натерти сир. Який ми... Сир моцарелла. Угу. Тому що у Файномаркеті цього разу скупився Макс, і я не знала, який... Ти бабок мені ще терчиш. Які? Який сир він купував. Нам треба багато сиру для лазаньї. Знаєш, поговорку українську, кашу маслом не спортиш? Знаю. Лазанью сиром не спортиш. Тобто побільше. Я додавлю весь кілограм. А поки Макс натирає наш сир, я пропоную вам згадати, як готували найпершу лазанью. І тоді її готували у печі, у пательні без ручки. І додавали слоями тісто рагу. Тісто рагу. Не знаю, яке рагу, але історія говорить так. А вже у провінції Італії почали додавати соус песто. Тоді вже римляни, коли цей рецепт взяли у греків, почали коржі із пшеничного тіста розрізати і називати лягоно. Ну, якось так, якась така історія цікава. Ми вже натерли сир, правильно, і тепер нам треба... І почнемо збирати лазаню. Угу. Первим завжди ложимо соус бешамель. Це найцікавіше. Так. І тепер кладемо наші коржі. Вкладаєте, як вам зручно, ну, так хочеться. Я, знаєте, ми зараз складаємо лазанью, і я згадую мультик, який я у дитинстві постійно дивилася, про кота Гарфілда, можливо, пам'ятаєте. Він тоді об'їдався лазанью і говорив, боже, лазаня – це найкраще, що могло зробити людство. Напевно, у нього все тепер ж таки найкращий фарш. Смак. Ой, як це буде смачно, я просто уявляю. Слоєв можеш зробити, скільки тобі захочеться вдома. А у нас наскільки фарша вийде?
Ну, я тобі скажу, у нас тут багатенько, як завжди. Ну, не менше трьох це точно треба робити. Тепер додаємо моцареллу. Тепер знову соус бешамель. Уже не другий слой, трішки менше можете соусу додати. А нам вистачить соусу? Переживаємо, соус вистачить. Тепер викладаємо наступний ряд. Я так розумію, якщо проварити лазанью, то вони просто, це тісто буде трошки м'якіше, так? Да, але я люблю, коли крутить. Тепер додаємо знову бешамель. Друзі, зараз хочу окремо подякувати нашому рекламному партнеру. Це Eurovision, рекламна агенція, за те, що у центрі нашого міста надали нам великий екран. Дякуємо вам. Долажим последний ряд. Лазанья ряд. Заправляем соусом бешамель, якого Катя, як завжди, думала, що не хватає. Це вистачає. Це розчитано. А ще, я знаю, я дивлюся, думаю, що дуже класно, що ти приготував таку велику страву, і тобі вистачить. Ну, я думаю, що мені вистачило з чоловіком на декілька... на декілька днів. І не треба готувати. Вистачило б на полчаса, і чоловіку б нічого не вистачило. І засипаємо моцарели. І нам більше нічого не потрібно, да? Зараз засипаємо сиром і можна... І ставимо її запікати. В духовку на 200 градусів на 6 хвилин і на 35 хвилин на 150 градусів. А чого така різниця в градусах? Спочатку запікається, а потім спокійно нам тушиться. Ну і поки випікається наша лазанья. Чим подається лазанья? Салатом овочевим. Макс, ми будемо готувати, друзі, салат. Да, приготуємо спочатку для нього заправку. Нам треба часник. Візьмемо трішки меду. А можна запитання? Запитай. А навіщо нам у салат часник? Це заправка до салату, бачиш? Ага. Заправка. Бо такий ядрений. Візьмемо бальзамічний ілей. Клас! Люблю! Це для кислоти. Мед додаємо для цукру і соєвий соус. Додають, щоб соленого було можна трошки. Можна я змішу? Ні. А для того, щоб був він ще більш ароматний, додаємо базилік. Додаємо базилік. Ми це все разом перемішаємо. Так, все, хай наставиться. Далі ми візьмемо помідори черрі, листя салату, руколу, порвемо це все мірко. Дуже круто, да, що такі от влітку такі зробити легенький салатик. Ти бачиш, що наша лазанья. Там є і фарш, і олія, і тісто. Тому треба щось таке легеньке, щоб було. Тепер поріжемо помідори черрі. Просто навпіл і туди. Угу. Люблю такі салати. Катечка, так. Можна вопрос? А. Що ти не любиш? Я не люблю. Я люблю все, я люблю поїсти, це все знають. Ну, а поки ми готуємо салати, я відкриваю рубрику від нашого головного партнера «Файномаркет. Запитай у сусіда». Отже, нагадуємо вам, що ви переходите за посиланням на нашу програму на сторінці Facebook «Файномаркету» і під програмою відповідаєте на запитання. Отже, увага, запитання цього тижня. З якого регіону Італії прийшла страва лазанья? Хто перший правильно відповість, одразу отримує від «Файномаркет» на картку 100 бонусних гривень. Тому вважаємо вам успіхів. Привіт,
привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Різали туди помідорики черрі. Добавив, мій улюблений авокадо. Трішки авокадо. Всі ж знають, да, що авокадо дуже, дуже корисне, тому що там неймовірна кількість білка. І особливо зранку дуже класно його замість на бутербродик намастити, зробити. Ну, ви не забувайте, що він дуже калорійний. Добавляємо авокадо. І наш наша соус. Заправка вже настоялася. І додаємо нашу заправку. Обережно це все перемішуємо. Дуже круто. 5 хвилин і наш салат готовий. І я впевнена, що він дуже смачний, тому що з такою заправкою це буде розумка нашого салату. Так що помідори чері пустять свій сік, поки у нас готується лазанья. А це буквально вона приготується через 2 хвилини. Круто. Тому давай засервуємо наш салат. Давай. Кладемо в тарілочку. Зараз буде порція, як для тебе так. Як я люблю. На, як ти любиш. Та вистачить, що вистачить. Так, тепер для кращого пищеварення ми додамо. Для нашого стравоходу що ми додаємо? Ми додаємо семена льону, хоч їх і треба заварювати в воді. А вони дуже корисні, друзі, і усі говорять навіть дієтологи, що треба їх їсти. Додаємо трошки семен тикви. Це спеціально для тебе, додаю семена тикви. Ну і завершимо це все базиліком. І, друзі, наш салат літній готовий до нашої лазаньї. Смачного! І що, заберемо лазаньку? Давай, неси лазаньку вже! Все, давайте різати лазаньку. Ну що, друзі, наша лазаньня готова! Ура! Ура! Вау! Чи ти так радуєшся, Катя? Бо я буду їсти! Подивіться, яка краса! Як це красиво! Запечений хрусткою скоринкою сир моцарелла. Давай же, різати, різати! Ну, краще не відразу її різати, а дати їй трішки остити. Ну, ми не будемо чекати, бо Катюня хоче їсти, скуштувати її. І достаємо наш шматочок лазаньї. Так, наш, я бачу, що наш сік, олія, все є. Наша лазаньня є. Друзі, уявіть собі, можна вдома приготувати ось таку ресторанну страву. Тепер візьмемо її трошки освіжимо, додамо зверху базилік. Боже, коли базилік на гарячому відкриває свій аромат. Трішки базиліку. Так, друзі, ну що, будемо смакувати, салат готовий, але найголовніша страва – лазаня від Максима Нікольчука – готова. Смакуємо! З вами було гастрошоу «Гурманія», Максима Нікольчук і Катюха. І Катерина Лунгова. Ми вас любимо. Бувайте. Пока.